Витрати для того, щоб пошвидшили сидять із квартири. На жаль, цю тему замовчали, але вона дуже важлива в нас. Я перепрошую, ви не праві. Всі положення дії. В Конституції записано, що ми обираємо владу, вона складається з трьох гілок. А хто обирає судову владу? Записано. Верховна Рада призначає і президент. А ми мовчимо. Ну, ми зібралися для того, щоб не мовчати і починати діяти. А це потрібно робити, тому що недавно президент Янукович зібрав свої 12 спонсорів і заявив, що я балотуватись на другий термін не буду. Що вкрадете до кінця каденції, де й ваше. Через те вони живуть кожен день не останні. Ти радам дамо слово. Давайте. Прошу, проходьте. Ви не просили слово? Шановні товариші, коли я прочитав в інтернеті, що буде поставлено питання нелегітимності Верховної Ради, я все кинув, бо там збір свободи йде і прийшов сюди. Я давно це питання ставлю. І я дуже радий, що воно сьогодні піднімається. Ні Конституція нелегітимна, ні Верховна Рада ця нелегітимна. Це все жуліки, шахраї і політики. Я хочу вас спитати. Польща, вона мала свій державний центр під час окупації у Лондоні, уряд Сікорського. Франція мала уряд Деголя в Лондоні, це закордонний орган. Ми, хахли, поважаємо свій закордонний орган. Ми можемо назвати своїх президентів, Жолітницький, Левицький, Плавюк, це що їх не було, куди вони ділися? Чому Павличко з Кравчуком, коли Плавюк передав повноваження навіть відродження Української Народної Республіки? Павличко розгубився. Чого ж ти розгубився? Ти ж радити був сьогодні. Вони сховали це все, і ми маємо те, що маємо. Тепер, тут слушно говорили. Я хочу сказати ще раз. Пан Збітній, ви тут чи пішли? Пішов, погано. Я вважаю, що потрібно сьогодні створити якийсь організаційний комітет, може він вже створений, я припізнився, не скажу, для того, щоб скликати національні збори. Так, як було створено у Франції в 1789 році, коли королю відтіснили його, коли нація сказала своє слово. Сьогодні багато говорять так, треба нову конституцію. Шановне товариство, я вважаю, моя така точка зору, що Конституції багато хорошого. Що треба міняти? Перше, п'ята стаття Конституції передбачає, народ вибирає владу. Влада складається з трьох гілок. Подумайте, як вони по-підлому пропустили слово незалежних гілок. По суті, ми обираємо сьогодні, як ЦК партії, Верховну Раду, а вона призначає суддів разом з президентом, а судді вирішують на користь того, хто їх утримує. От що нам потрібно зробити. Нам потрібно оці три гілки влади обирати. Треба скликати конституційні збори без участі будь-якого чиновника. Далі. Нам треба подолати дурницю, написану в Конституції, що президент – глава держави. Що це таке? От сидить чоловік, він – глава наших зборів. Ну ви розумієте, це дурниця в Конституції Сполучених Штатів записано. Президент Сполучених Штатів є головою виконавчої влади. Закінчили суперечки Тимошенко і Ющенко. Оце нам треба зробити. Я думаю, якщо ми замахнемося на Конституцію, нову, забагато буде народу. Давайте проб'ємо оці шляхи. Це три гілки влади, які ми з вами обираємо. Це президент є голова виконавчої влади, якого ми обираємо. А то так, ми сьогодні говоримо. У нас поїзди не так ходи, як говорили. Не того туди посадили, не той. Та розкладу нема. Немає конституції нормально. От в чому справа. І коли сказав сьогодні чоловік із Черкас, що правильно сказав, не було ж Української Ради. Це ж Верховна Рада СР УРСР. Пора визнати, що захоплення більшовицькою Москвою у 20-му році України є чим?
актом окупації. Ото ваша вітчизняна війна, тоді зразу відходимо. Ото ваша комуністична партія туди виходить. Я зачитую. 85-й закон Центральної Ради. Виганяти з України всіх тих, хто зброю йшов проти війни. Хто повертається незаконно, отримує 5 років тюрми. От чому не відновлена Українська Народна Республіка. От чому не відновлена Конституція, а придумана нова. Хто дав право проголошувати вже проголошене? Ми мали незалежність. 18 рік, 22 січня. Ми мали 90 рік. Суверенітет України у складі Радянського Союзу. Знаємо ми ці брехні. І ми маємо третю незалежність, спровоковану комуністами, тільки для того, щоб відсекти кров українського народу, пролита в боротьбі з окупантами у 18-му роках. Наша задача, я вважаю, це відновити на сьогодні державний центр ОНР, тому що він склав свої повноваження. З огляду на те, що він нація окрадена, нація обманута, відновити. Я закликаю пана Збітнєва, там є активні люди, з молоді, пана Кляшторного, зробити цей комітет і почати поновлювати державний центр ОНР, який скличе представників всіх громадських організацій, тобто назад до Центральної Ради, і виробити нову конституцію, скликавши збору. Голосування ми вже проголосували. Ні, за последній вопрос. За комітет. За комітет? Ну, ставлю на голосування. За як почекати? Що, що? Тут запитують, чи я голосував, щоб підтримку ОНР. Ні, не голосували. Ні, не голосували. Ну, давайте прийду сходиться. Да, я... Давай. Шановні друзі, я разом із своїми товаришами був від самого початку асамблеї. І так мені радо, що не в арифметичній прогресії, а в геометричній розвиваються події і розвивається струнка теорія і організація суспільства навколо асамблеї, громадського руху «Вільний простір». І ми сьогодні, я пропоную, і своє таке бачення, що ми повинні підтримати афганців, значить, по розпуску Верховної Ради. Але ми разом з цим ми повинні піти далі. І оцю резолюцію, що зачитав Ігор Дурняк, її прийняти, бо там у ній далі кроки, як діяти у даному відношенні. І тому я дуже вдячний всім, що такі хороші сьогодні виступи і такий дух цей, значить, і дуже хочеться, щоб ми працювали далі і одержували нормальні, хороші результати. Дякую вам. Є така пропозиція, дивіться. Ми ніби своєю резолюцією, по суті, підтвердили ті всі основні тези, які звучали сьогодні на цьому форумі, хоч нам не сподобалась процедура і так далі. Тобто те, що стосується розпуску цієї таємної організації Верховна Рада і подальш необхідності подальших дій, проведення конституційних зборів і так далі, чи вони про це і не говорять. От, тому в даному випадку є така пропозиція щодо того, що Саша сказав, що, скажімо, доручити Координаційній Раді Асамблеї, Раді Вільного Простору продовжити консультації та можливості налагодження співпраці з організацією «Ніхто крім нас» з метою координації та здійснення спільних дій. Комітет ще один раз просив голосувати. Буде голосувати. Слово. Саш, от ви були на прес-конференції, давали. Є представники афганців. Я звертаюся до вас. Скажіть, будь ласка, між організаторами сьогоднішнього форуму і між вами є якась письмова домовленість про дії, зобов'язання одної сторони і іншої сторони між вами?
Гарантії, чи щось існує між вами договір? Ще раз голосуємо за це питання. Як зараз ви не чуєте комікати? Ви ж сказав, я понімаю, послухайте мене сюди. Послухайте, будь ласка, і почуйте. Я чого звертаюсь? Ми пройшли майдани, ми бачили зраду, правильно? Ми це все бачили. І ми сьогодні бачили цих людей тут. До мене стоїть питання, якщо між афганцями і тими людьми є якась письмова домовленість, і взагалі, чи афганці зможуть при виявленні тої зради ще відносно них відстоювати далі свою позицію, понявши, хто чого вартий? От що. У вас письмовые домовленности? Да, есть, конечно. Мы написали всем общественным организациям именно на своем сайте, не письменно, а на своем сайте обратились с просьбой принять участие в форуме. Это единственный документ, который нас связывает вообще со всеми остальными общественными организациями. А зобов'язання ви не розказали? У нас еще есть, знаете, с вами... Я могу вам объяснить, почему. Знаете так, по-военному. Мы пытались провести этот форум в Доме офицеров. И за это отвечал я. И я бы его проводил здесь, там, в Доме офицеров. Нам отказали. Дальше. Мы пытались это провести в Доме учителя. И за это отвечала другая общественная организация, которая была в штабе. В том числе, кстати, ассамблея тоже была представлена в этом штабе. Нам отказали в Доме учителя. Таран еще не был. В этот зал, вот здесь, в этот зал. У Палаці ветеранів 220... Вам, простите, разрешите закончить, ведущий? Поэтому... В этом зале, вот кто его снимал, тот и проводил. Нам все равно, кто проводит, поймите правильно. Все равно, кто проводит. Вам нет? Ну, это ж как бы, ну, разбирайтесь, ребята. Я же вам еще раз говорю. У нас с вами отчет сегодняшний. Вот с сегодняшнего дня мы куда-то идем с вами. Или не идем? Я почаю, да нелегком, у нас нет из пильной справы никаких письменных ни договоренностей, ни обязательств. Вообще мы не разговариваем с языком, знаете, мы с вами подпишем, а потом что-то будем иметь за это. Нет этого. Ми два роки говорилися вже з вами, так? У них сьогодні біла церква 2010 року. Все. Січень місяць. О, я ж правильно говорю, у вас є історія вже своя. У нас нет історії. Все. Ми просто боїмося, що голосу не просимо на гальтаску дали. Ребята, ми з вами все нормально. Так, є предложення, хто за, прошу підняти. Хто визначав? Хто проти? Немає того. Ребят, спасибо за довір'я. Спасибо вам. І вам ви у нас як останній патрон. Я не хочу, щоб вас поімели, так і лейбер патрон не буває. Сьогодні ви звичайно щасливого дивіться. Аспірний герой України, що ти хочеш. Не забувайте тільки завжди. В середу тоді ми з вами сидимо. Саша.